Антоне, ну скажи, наскільки команда налаштована все-таки так гучно гримнути дверима цього офіційного 2022 року для нашої команди? Команда зараз дуже в хорошому настрої, дуже добре готується до цього матчу, дуже добре налаштовані, заряджені і хочуть перемогти з хорошим настроєм піти на відпочинок. Ну от цього тижня такі трошки незвичні події були, і інтелектуальна розминка вчора була, і перед тим зі студентами місцевими потренували. Це якось трошки, можна сказати, морально, можливо, розслабило трошки команду. Ну, не в плані того, що розслабило геть фізично, а морально трошки розвантажило після двох поразок. Такі заходи дуже заряджають емоціями, які в такий складний час нам потрібні. Тому я вважаю, що це нас навпаки емоційно зарядило, перезарядило, і ми зараз ще більше заряджені і готові до цього матчу. Ну, загалом, як оціниш ці два місяці, такі важкі, коли команда звикала, ну, можна сказати, багато в нас дебютантів було, звикали до нового рівня, трошки з різних місць хлопці, десь перезнайомились одне з одним, працювали разом. Як взагалі, ну, заслуговує на повагу такий футбольний проєкт новий на карті професійної футбольної України, як Звягіль? Так, а вже заслуговує. Я сам це відчув, я побачив, як перший час хлопці були трохи такі закриті, як і я, але потім з часом ми всі потрохи відкрилися, вже стали більш дружніми, більш такі колективнішими, і зараз вже я відчуваю, що ми команда.